Коротше кажучи, в чому є певна проблема з дистрибуцією програмного забезпечення. Там на різних проєктах використовуються різні костилі. О, це перший момент. І, ну, відповідно, різні такі от полукастильні варіанти вимагають деплоєння довше, ніж зазвичай. От. Плюс іноді виникає питання в людей, як то білдити. Там. Мене попросили, трошки поговорили, ну і виникла ідея зробити як мінімум дві типу сесії по кошерному білденню РПМ. Я почав з того, що зараз розповім основи, а якщо буде далі питання, питайте там, плюс можете там опитування в кінці ось цієї сторінки, яка зараз на екрані у вас, заповнити і, ну, відповідно, що більш треба, то я й можу розповісти. В принципі, я достатньо розумний, цим користувався. От. Це був такий префейс. Отже, історично, там, за часів динозаврів використовувалось програмне забезпечення, розповсюджувалось виключно в джерельному коді. Про копірайти особливо не думали. Там ніяких обфускацій коду і так далі. Віддавали архів з програмами, а далі користуйтеся, мучайтесь, компілюйте і так далі, і тому подібне. Проблема в тому, що, по-перше, це вимагає багато часу. Компіляція, тобто, як в тому анекдоті, там, чи в рекламі, ті вже другу їжу готують, а там якомусь там Віларбо досі ще миють посуду після минулого разу. От, друга компіляція вимагає, ну, достатньо великих знань. Тому що може бути все, якщо не стандартизовано, як встановлювати програмне забезпечення, то відповідно на різних хостах, на різних енвайронментах можуть бути різні версії бібліотек тощо. Загалом там проблем багато. Я описав такі от перші 5 пунктів, що мені прийшли в голову. І є ще один момент. З ускладненням програмного забезпечення стали розбивати колись товсті монолітні програми на бібліотеки. Відповідно, якщо десь щось сталося, то в традиційному шляху, там де робили make install, дуже важко відслідити якісь проблеми. Та, тобто ми поновлюємо, ну, наприклад, веб-магазин, який там якась бібліотека малює картинки красиві там з надписами, дирка в тій графічній бібліотеці, ми її поновлюємо в традиційний варіант, в результаті відвалюється щось інше. Колись народ про це задумався, коли там декілька днів, мабуть, компілювали. Ну і вирішили якось це спростити. Перш за все, треба нагадати, що що є така штука, як ABI, Application Binary Interface, тобто, грубо кажучи, програма скомпілена на різних машинах, але з одинаковою архітектурою, з дуже великою ймовірністю буде запущена на сусідньому комп'ютері. От тому стали, по-перше, білдати і розповсюджувати код вже в вийшному, віковому вигляді, от, що не вимагало дуже довгого компілювання. І друге, стали розкладати бібліотеки по різних каталогах. Як би так сказати. Один із
кращих варіантів на свій час це був РПМ. Це був не перший варіант пакетного менеджера, але він став один із стандартних для Linux. Крім RPM, другий за поширеністю – це для Debian. Власне, що собою, треба було це дописати. Якщо будуть якісь там ідеї, можете кидати в скайп, я потім це пододаю сюди в документацію. Значить, що являє собою RPM-пакет? Це, грубо кажучи, архів в певному форматі, архів двійкових або бінарних файлів і скрипти в хитрому форматі, що з тими файлами робити, куди покласти, як скомпілювати. От. І що робити, ну, наприклад, якщо ми встановлюємо, якщо ми лінивий адмін, то ми хочемо мати пакет, який не тільки встановить, наприклад, веб-сервер Apache, але й ще й запустить його для нас. RPM, мабуть, одні з, точніше, компанія Red Hat, мабуть, одна з перших, яка зробила дуже класний менеджер RPM. Ось у вас на екрані там, якщо ви бачите, є багато переваг з моєї точки зору, ну, плюсів RPM-пакету. Є в нього і певні мінуси, тому що RPM достатньо гнучкий, і завдяки цьому дуже легко додати до нього функціональність. І, грубо кажучи, RPM від сферичного CentOS не завжди нормально стане на який-небудь там дивний дистрибутив, наприклад, російський Alt-Linux. Скоріше за все, там будуть проблеми. Хоча начебто і те історично було одне й те саме. Що ще я хотів додати? Для нас важливо, ну, це я просто буду використовувати в демо-версії Building RPM, знати, як називається RPM-пакет. А, до речі, хтось не знає, як формуються назви? Чи всі знають? Я не знаю. Я прям не знаю. Ну, перш за все, назва пакету. Приведи пример зі спек файла, типу, як там формується назва, це буде, ну, дуже яскравий приклад. Буде зараз. Коротше кажучи, наприклад, якщо Firefox, то назва пакету буде починатися з ім'я пакету – Firefox. Потім буде йти якась версія програми, наприклад, Firefox там, 59. І є ще така от штука, крім версії програми, буде версія пакету. Тому що, наприклад, там пацани з компанії CentOS вирішать Firefox версії 59 перебілдати якось хитро. Тому буде додаватися спочатку 59.3.1, потім 59.2 і так далі, і так далі. Важливо те, що назва пакету містить, це для нас з вами, щоб було зрозуміло, якщо поруч лежать два пакета, для якої це архітектури. Наприклад, X86 чи X, як там, Intel 586. Для нас, ми не так часто цим зустрічаємось, а, наприклад, в Сузі білдають реально генерять правильні, дуже красиві спек-файли і генерують купу RPM-пакетів для, ну, для великої кількості заліза. Тому архітектура дуже важна. Є один момент, якщо певні RPM-пакети містять якісь текстові файли, ну, наприклад, конфігі, та? Там чи що ще, то ці текстові файли однакові, якщо ті текстові файли однакові для всіх операційних систем,
відповідно, архітектура буде написана на арчі. Ну, це, в принципі, все, що треба знати, що таке RPM-пакети. Це архів і скрипти, записані в специфічному форматі з розширенням RPM. Ну, і назва формується там специфічним образом. А RPM білдається дуже просто. Вам треба мати спек-файл. Якщо ви його не маєте, треба написати. І джерельні коди. Ну, в більшості випадків треба їх мати. Ну і все. Ну, власне, щось я багато розговорився. Ось у мене є віртуалка з вже встановленим RPM build. Якщо нема, то треба буде додатково встановити. Внизу документації є повна інструкція, як то встановити. Якщо хтось не знає, то можна подивитися вміст будь-якого RPM-пакету. Причому не тільки такого, який вже встановлений в операційній системі, а просто який вже завантажений, просто додати там путь до шлях до файлу. От в нас в мене встановлений RPM build пакет. А що він собі містить? Для нас саме важливе це команда RPM build, яка все білдає для нас. І в певних каталогах там може бути документація, або тут певні додаткові бібліотеки для RPM. Ну, наприклад, RPM макрос. Що таке макрос? Це певний набір правил, як RPM буде використовувати надану йому інформацію. Наприклад, якщо ви вкажете там макрос, типу зробити make, ну якщо хтось компілював програмне забезпечення, то буде виконана команда make. Там, я не знаю, якщо RPM-пакет з певних причин має кудись там зайти по SSH, або що ще зробити, треба буде вказати відповідний макрос. О, це дуже важливий для нас файл. Якщо ви захочете робити щось дуже специфічне, вам треба буде вчити оті самі макроси RPM-білда. RPM build по замовчуванню в домашньому каталозі створює теку своєю назвою RPM build. Отут я не буду довго читати з екрану. Отут в мене всі документації написано, де що має лежати. Для нас головне, що ми маємо джерельні коди помістити в теку RPM build source і написаний, ну, або змінений нами спек файл в теку specs. Ну, в принципі, все. Що треба знати про налаштування environment і де що шукати. RPM-build має бути встановлена утиліта і шукати все в теці RPM-build, ну, мінус тере. Ну, за винятком тере, це там все знаходиться. От і все. Я хочу продемонструвати три найбільш типові варіанти використання RPM build. От оце в мене такий от environment, на якому нема,
Apache, MySQL і PHP. Давайте собі уявимо, що там ви у себе на проєкті пишете якийсь величезний магазин, та, який хоститься там, MySQL, Apache і PHP. Ви пишете свій код, і в процесі встановлення вам треба, ну, коли ви написали, коли девелопери, точніше, написали і віддали вам свій код, вам треба це автоматизувати регулярне оновлення програмного забезпечення. Прикол в тому може бути, що не завжди у вас є можливість використовувати якийсь оркестрейшн. Наприклад, ви це можете ви маєте віддати тупо код вашому клієнту, а той вже якось там розповсюджує у себе по різних там енвайронментах, по віртуалках, які нарізає вже кінцевим кастомером, ну або щось типу такого. І щоб вам кожного разу не морочили голову, ви вирішили зробити один так званий метапакет, та? Який встановить якісь там начальні, початкове програмне забезпечення. Все, що вам треба зробити, це пусту RPM-ку, яка нічого не містить, я маю на увазі, не містить ніяких файлів, зато містить ось таку штуку, як requires. Requires – це означає, що саме має бути встановлене у клієнта, у людини, яка яка встановить цей RPM-пакет. Я не трошки заумно сказав, вибачте. Пока нормально. Нормально. От, я зробив ось таку от саму просту RPM-ку. Я далі розповім про ці всі секції. Зараз для нас головне, що по залежностям RPM і YAM мають встановити Apache, PHP, ну і MySQL. Все. От я таке написав, після цього типу я буду віддавати це клієнту. Ми білдуємо ось такою командою. В нас це дуже проста RPM-ка, тому вона білдається буквально за секунду. Ну, це в мене вже око, як це сказати, більш-менш набите, тому я бачу, от є такі ключові слова в роут. Тобто побілдано все, ось лежать в нас ось тут два файліка. Для нас треба ось цей, noarch.rpm. І тепер я його проінсталюю. Якщо щось зламається в процесі, то остання стрічка буде не exit 0, а там буде якісь погані слова. Чогось не вистачає, чи там помилка в спекфайлі, що завгодно. На щастя, я все це знаю. Я не знаю, я просто це вже давно написав. От я запускаю цю RPM-ку, встановлення цієї RPM-ки за допомогою YAM, і все потрібне буде встановлене. А насправді це не зовсім коректний шлях. Правильно було б віддати оцю RPM-ку, відіслати клієнту, сказати, поклади в себе в репозиторії, і воно вже потім затягнеться під час чергового апдейту. Ну, але мені було ліньки це робити. А чому install, а не local install? Насправді все одно. Юмхава і install, local install, йому пофігу. Так. Ну, тобто, вже давно, я думаю, що вже давно, десь такі 3 чи 4 точно. От, якщо ви пам'ятаєте, я там, а може не пам'ятаєте, ось я прописав потрібне програмне забезпечення, і ось YAM починає тягнути оті всі потрібні для нас депенденсі.
Ну, якби я був не лінивим чуваком, то я б одразу написав мінус ігри. Все. Програмне забезпечення буде встановлене. А плюс тут ще в тому, що в реквайрментах ми можемо вказувати версії не нижче чим, або там якусь точну версію. В чому це плюс? Коли ви робите от такий от якийсь там сферичний метапакет, то ви можете указати точно, що для нас треба, наприклад, MySQL версії там 8, а PHP версії не нижче, ніж 10. Оце плюс в тому, що коли девелопери якусь нову фічу задевелопали, яка використовує версії, останні версії певних пакетів, от все, що вам треба, це поправити лише реквайрменти, вказати більш нову версію. Вас то далі не турбує, ви знову-таки кудись там пхаєте це клієнту на FTP-сайт, клієнт кладе оцю RPM-ку в себе в репозиторії, перевіряє, що, наприклад, там MySQL в нього 8 вже тут є встановлений, і PHP-версії 10, коли він це перевірив, все буде автоматом розлито. Це величезний плюс. Це великий плюс RPM. Це перший плюс, який був у RPM з самого початку. Та зараз тепер в нас є оркестрейшени і все таке, але на той момент, коли це появився RPM-пакет, це, мабуть, було минуле тисячоліття, я можу помилятись, то це було реально трушно. Так, встановили. Отут я не подумав трошки, як зробити красиво, щоб ми могли дивитися і RPM, і дивитися на екран. Загалом спек файл містить декілька секцій. Таких от, ну, не секцій, навіть, ну, точніше сказати, розділів. Це так званий хідерс. Обов'язкове, наприклад, name – це назва пакету. Ось мій пакет називається init. Ну, тому я так подумав, що це типу от в нашому з вами сферичному випадку ставить базове щось, так? Ну, ініційне ПЗ. Тому назвав init. Ось в назві RPM-пакету ось це metapackage init. Версія у нас один. Ну і реліз, це ви, якщо я там щось поміняю, я тут маю поміняти на двійку і так далі, і так далі. Ось воно це. Distribution це не обов'язково вказувати. В даному випадку, але, наприклад, ви можете білдити ваше програмне забезпечення для RHEL-6 і для RHEL-7. Ну, наприклад, там INID-D використовується в RHEL-6, тобто ваш RPM-пакет, от сферичний такий RPM-пакет в вакуумі, може містити інструкції, там, як стартувати сервіси. Окремо для 6-го, окремо для 7-го, тоді треба вказати distribution. Просто для того, щоб простіше було автоматизовувати це ролення. Архітектура зараз в мене no arch. Та, тому що фактично пакет нічого не містить архітектурно залежному. YAML достатньо дуже розумний, і він, ну, зрозуміло, що на x86 поставить x86 пакети, там, якщо з'явиться там x128, то YAML поставить відповідно там для 128-бітної архітектури MySQL і так далі. Оці секції source і patch це означає, де взяти джерельні коди. Якщо вони пусті, ну відповідно ви нічого, ну тобто ваш метапакет, ваш RPM-пакет не містить файлів, можна закоментарити, можна просто не вказувати ось ці
секції. Ой, тут чіп'ятка, ладно, ніхто не помітив. Ліцензія, там, і так далі, все це описано в документації, внизу є от, посилання на документацію. Тут я показую основне. І так, це хідер, це, грубо кажучи, опис, опис RPM-пакету. Далі в нас є три великі секції. Спочатку, що робити перед збіркою, перед тим, як, ну, зробити білд програмного забезпечення. Потім друга секція важлива, як компілювати, ну, якщо треба компілювати джерельний код в бінарний. І потім, що з ним робити після. Що таке? Щось сталося чи то? То мене глюки, мабуть, сорі. Ой, ні, там було питання, сорі. Це все нормально. А, окей. Так. Що може бути прикладом підготовки до збірки? Ваші файли можуть бути написані на PHP, але це в нашому випадку. Але може бути, що ви пишете щось системне, яке при компіляції вимагає встановлення хідерсів для ядра. Так, наприклад. І тоді, наприклад, в prepare треба вписати встановлення, ну, там, витягнути звідкись щось, наприклад, хідерси ядра, от, і тут що зробити. Якщо є джерельний код, його розпакувати. Я тут, до речі, забув, тут крім requires є ще так званий build requires. Це, я це трошки опишу ще додатково. Або винесемо наступну типу сесію, вже буде з прикладами, може хтось придумає гарний приклад. Юня, так в твій адрес камінт. Ну, я очень много гарних прикладів придумав для ПРП. Там, ну, то же саме, що з MCI можна робити, то і з ПРП можна робити. Там, угу. Дуже круто. Так. Тобто, якщо у вас, от як в моєму, в нашому першому випадку, немає ніяких джерельних кодів, оцього може просто не бути закоментарене. Якщо у вас джерельний код вимагає компіляції, наприклад, всі треба скомпілити там бібліотеки, екзекютабл файли для Linux, тут ви маєте вказати якісь флаги конфігурації, параметри для мейку і так далі, і тому подібне. В нашому першому випадку, точніше так, в усіх моїх випадках я цього не показував. Чому? Бо це було просто трошки довго компілювати. Якщо комусь цікаво, таке, то може затягнути джерельний код від будь-якого пакета, встановити в себе, внизу є повна інструкція, і скомпілювати все з нуля, і потім подивитися на той спек-файл. Як відбувається компіляція Java або C. Як встановлюється пакет? За це відповідає розділ install. От він з відсотками. Я, до речі, забув сказати, що макроси і секції починаються з процентів. Ну, це типу назви розділів або макросів. Install і make install. Як ваш код буде встановлений? Важлива секція – це права. В першому нашому варіанті в нас наш RPM-пакет нічого не містив, але якщо там є якісь файли, в окрему секцію мають бути внесені перелік файлів. Це може бути там документація, це може бути екзекютабл файли, башівські скрипти, що завгодно. Ви маєте вказати, які файли куди кладуться, і
які в них всіх файлів мають бути атрибути. Трошки складний розділ – це changelog. З однієї сторони, цей changelog допомагає користувачу, ну, нормальному девопсу, та дивитися, а що нового появилося в новій версії RPM порівняно з попередньою. От, і йому це важливо, дивитися список отих змін. З іншої сторони, в деяких випадках, якщо, ну, там, хай це буде LibreOffice або Firefox, більшість користувачів, навіть Linux, які там, господи, як той Debian від склероза, як той модний Debian тепер називається, зніміть зручно, Ubuntu. Більшість користувачів Ubuntu, які купили уємну Ubuntu, їм реально, ну, я б сказав, навіть чхати, їм достатньо просто подивитися в changelog, що багато імпрувментів. Там, типу, ми зробили щось там круто. Я не знаю, як правильно. Тобто, чи генерити changelog з гіта, або писати вручну. Це вже залежить реально від workflow. Це реально, ну, таке складне філософське питання. Changelog – проста форма, коли хто зробив. Це з зірочки починається. Потім мінус, що зробив. Ну, далі відповідно, там, я не знаю. Ну, тобто, тут ми міняємо тупо в спекфайлі що завгодно. О, яка сьогодні дата? Тобто, в тому ж самому форматі. Викидаємо тільки непотріб. І знову там пишемо хто. Потім адреса. Ну і так далі, і так далі. Це достатньо гнучка штука. Так, маком, і далі те саме. Чому я кажу, що це важливо, якщо ви будете генерити такі от речі автоматично, то для девопса це дуже класно, щоб він знав, які точно імпрувменти в новій версії порівняно з попередньою. Ось, в принципі, все, що треба знати про самий простий спек файл. Там внизу сторінки є посилання на оті всі спек файли, тому без проблем ви можете подивитися. Йдемо далі. Іноді нам треба під час інсталяції щось зробити. Наприклад, створити каталог і щось туди плюхнути. Різниці між попередньою спекою і другим нашим варіантом практично немає. Єдине, що під час інсталяції ми виконуємо якусь дію. В даному випадку я просто, я не знаю, зробив текстовий файлік. Hello, там раз, два, три. І лінки думати. Вибачте за колір, це в мене просто по дефолту віртуалки зеленим кольором, а продакшн червоному. Ну, якщо я коннекчусь по SSH. RPM build мінус BA. Це побілдали. Мінус. Ну, або Юм, або RPM. Просто я вже знаю, в мене буде зараз швидше, тому що все встановлене. Ну, я маю на увазі PHP, MySQL, тому буде швидше. Вся різниця між з цим і з попереднім файлом, під час інсталяції ми щось робимо. Less. Хто там що пише?
Я вам безкоштовно можу десь за тиждень підготувати, тобто в мене на Маку, я хоч зараз можу відправити, але вибачте, для Linux у мене десь воно там вдома валяється, тому я тільки можу там підготувати на вихідний глянути. Якщо цікаво, я просто розповім, це реально трушна річ. Саме головне, безкоштовно. Ні, за футболку, ну це ж не з вас. От я тільки що при вас поправив спек файл, і під час інсталяції, точно з нашою інструкцією, ми написали, ми створили, виконали фактично лінуксячі команди, та, ну, всі ж дів знають, та? Формадіфа. Ми виконали ось це, і все. І далі поклали з певними правами кудись, в певний каталог. Все. Це може бути корисно, наприклад, знати, ну, я не знаю, там, виконати якісь дії, які там, в залежності від чогось. Тоді, ну, під час інсталяції програмного забезпечення. Тому отака можливість реально дуже корисна. Тут є командочка, як подивитися ці скрипти в якомусь там свіже стягнутому RPM пакеті. Так, в мене вже мало часу, так? Я правильно розумію? Щось є? В тебе ще майже 45 хвилин. Так? Мені ж казали, начебто, що в мене 45 хвилин. Ні-ні. Тобто не зупиняйся. Загалом правильний параноїк, ну, не так, правильний DevOps – це параноїк, а зовсім правильний DevOps – це двічі параноїк, і він має спочатку передивитися оті так звані інстал-скрипти і подивитися, що вони роблять. Давайте так, щось незрозуміло з тим, як ми вставляємо в спек файл там, в якійсь із секцій якісь скрипти до команди. Щось з цим незрозуміло? Не треба якось так більш докладніше розповідати. Ну, на ні, ти сюди, ні. Як би мені це в чат чи що скинути? Я не буду. Дивіться, ось я цією командою подивився якісь скрипти, які щось роблять. Я не знаю, як це сказати. Всі ж, мабуть, знайомі, ну, чули про Nagios, як мінімум. Так? Ось я командую. Подивився, що робить скрипт. Я тільки вам не то скинув, то треба було б сказати, що... Як я ненавиджу ваш Skype for Business. От якщо ви поглянете на мій гидотний колір, так, то ось тут, бачите, от виділено pre-install scriptlet. Так? Бачите це? Ну, я буду вважати, що ви бачите. Це та команда, яка виконується перед встановленням, наприклад, Nagios. В даному випадку виконується там щось user add. Та? Створюється користувач для Nagios. Як
якийсь там нагіос. Як от зараз в спек файлу фактично ось ці команди ми й бачимо. Я сподіваюся, що трошки, я понятно це пояснив. Коли ми в спек файлі написали, що створити, перевірити, що юзер Nagios є, якщо його нема, створити користувача Nagios, якщо не вийшло створити, то треба вивалитись. Я маю на увазі з процесу інсталяції. Ось ця секція pre, вона виглядає в RPM пакеті як pre-install скрипти. Якщо хтось коротше забуває команду, на щастя Midnight Commander це дозволяє вам робити тупо по Enter. Подивитися сюди. Ой, а де ж воно там? Info, script, ну якісь там скрипти. Правильний параноїк, ну це трошки офтопік до RPM білда, але правильний параноїк DevOps, якщо стягує невідоме ПЗ, так? Ну, тобто, наприклад, від Nagios, та, зрозум... якщо ви стягуєте з офіційного сайту, там зазвичай все нормально. Але ж таке не завжди буває, а ви хочете помацати пакет. Має очима продивитися, що, що робиться під час інсталяції того чи іншого програмного продукту. Ну, перепрошую, але правильний параноїк тоді має ще джерельний код передивитись спочатку, перед тим, як щось інсталити в систему. Ну, загалом так. Та руська сказка, де Іванушка, якийсь там дурачок, попив цей. Тут я не зовсім коректно сказав. От, наприклад, Nagios, компанія Nagios, той свій опенсорсний сервер випускає джерельний код, тупо архів. Іноді кладуть, іноді не кладуть в контріби свою спеку. От. Це я просто бачив один раз, коли чуваки нагуглили якусь дивну спеку новою, ну, це коли вийшов там якийсь там сферичний 4.0.1 Nagios, але та спека була написана реально криво. Вони там не перевірили, в результаті білд нормально, сетап глючив. Ну, тобто, вони стягнули оригінальний джерельний код, а спека була крута. Власне, я зі свого досвіду просто кажу, що так, ну, зрозуміло, що ви не можете перевірити весь джерельний код, але хоча б там спеку, що вона нічого не зламає. Ну, або хоча б як мінімум потестити на віртуалці треба. Так, господи, у мене вже стільки тут на екрані всього, що цей. Ось, в принципі, це все, що я хотів розповісти про такий от красивий RPM. І останнє. Тобто ми подивилися нулячий. Ну, тобто RPM-ка, яка нічого не робить, ставить потрібне вам. Друге, ми подивилися, як ми можемо, наприклад, як ми можемо виконати якусь дію. І третій варіант, щоб закрити для початківців всі можливі проблеми. А це класти файли, бо в більшості випадків ваша RPM-ка буде щось кудись класти. Це фактично той же самий. Ні, мені таке треба два макбуки. Льоня, я хотів следующую майку заработати. От гад. Ой. Не поняв.
specs. І третій наш варіант – це spec файл, який буде класти якісь текстові файли кудись. Ну, власне, це такий останній типовий use case. І отут у нас на сцені з'являється секція source. Я щось не подумав це висвітити в документації, я це висвічу. В spec файлі ми вказуємо але якщо чесно, то це було, я був, коли ми там про це думали з Леонідом, там Четвіріковим, то ми подумали, що треба все-таки зробити так, одна секція, такий сферичний фундаментал, розповісти там основне складне, а друга секція вже для більш гуру. Може там третя секція для там гурей і так, зовсім там джедаїв. В принципі, треба було. Але я це планував там в кінці. Я там пробував якось так зробити якісь там, запитання, щоб ви проголосували, загалом, наскільки це треба, і якщо треба, ще що саме там. Може тут клацати, можна просто сюди тось внизу вписати. Тому я згодний, що треба було б розповісти про апгрейд, але це в нас фундаментал. Повертаємося до прикладу, коли нам треба щось кудись покласти. Отут в нас вже є архів. Текст, пакадж, таргз. В принципі, тут для вас все реально знайоме. Та ж ліцензія. До речі, з ліцензією треба обережно, дуже гарно думати. В більшості випадків, якщо ви перебілдуєте щось, але з вашими патчами, налаштуваннями якимись, то тут дуже специфічний момент є. З однієї сторони, якщо ви там щось конфіденційне, вкладете в RPM-пакет, в той же NIOS абстрактний, які специфічні налаштування, і залишите ліцензію RPM, ліцензію GPL, то будь-яка людина може це спокійно розповсюджувати наліво. І він буде правий, бо ви сказали GPL. Якщо ви поставите проприєтарна ліцензія, то ви порушите ліцензію NIOS, тому що він розповсюджує свій опенсорсний варіант NIOS під GPL. Тому який правильний варіант? Всі мовчать. Ладно, зроблю вигляд, що я розумний. Правильний варіант – зробити окремий пакет з конфігами, специфічними для вашого проєкту, для ваших потреб, і в реквайрментах вписати встановлення NIOS. І NIOS ви ставите там якийсь стандартний, а для вашої RPM-ки, наприклад, з вашими конфігами чи вашими проприєтарними командами, програмами, ви ставите проприєтарну ліцензію. Архів з якимись там штуками. В даному випадку я зараз покажу, там просто текстові файли. І от так, як в нас вже є source, джерельний код, то в нас вже має бути обов'язково описані секції prepare і setup. Тобто
штуки, які мають взяти архів в потрібне місце його розпакувати. На щастя, білд у нас там фактично нічого нема, ну бо це не сішний код, який треба компілити, або Java компайлер. Тому ця секція може бути, може не бути там. Під час інсталяції я хочу вказати, що ми створюємо каталог опт, там текст-пак, адже я не знаю, як захочемо, так і називаємо, там софт-серв, і туди все покласти гамусом. Я декілька разів зустрічав, коли типу написане програмне забезпечення, ну кастомне, і воно розкладається по всьому дереву операційної системи. В результаті там при саппорті людям приходиться пригати між каталогами, і це реально трошки так нудно. Тому краще класти кудись, наприклад, в опт, там opt/opt/softserve. А якщо ви хочете кудись, ну, щоб з різних місць визивалися ті ваші скрипти, то просто робіть сімлінки. RPM без проблем робить сімлінки. Значить, в нашому випадку я створюю каталог opt text package. Ну, зрозуміло, я можу зробити і купу під каталогів. І всі файли з архіву я хочу покласти туди. От, власне, і все. О, так, сесію клінія. Це я інсталяцію, і тут я описую, які файли RPM має чекати. Відносно... Пам'ятаєте, TF? Так, ніхто ще не написав. Пам'ятаєте, я от на самому початку розповідав про дерево, таке дерево каталогів RPM Builda. Якщо ми вказуємо source, двокрапка, то це означає, що RPM Build slash source має бути отой самий архів, який, назву якого ми вказали в спекфайлі. Ось у нас є от такий от архів. Я його створив русями, поклав туди два файли. Там hello і hello2. І тепер під час білду rpm-i. Ну, мені знову такі лінки робити. Ой. Вибачте, ізвініть, я устав. Білдуємо rpm-ку і ритуально її встановлюємо. Опс. Я помилився. Я її чомусь зробив. Тут треба було... Пам'ятаєте, я вам розповідав, що треба вказувати білд-архітектуру. Якщо не пам'ятаєте, то ось цей параметр. В зв'язку з тим, що то в мене, ну, як сказати, кастомні, звичайні текстові файли, то відповідно, що архітектуру при білді наша система має використовувати NoArch. О, тепер красиво. pm-i. Все, ми встановили цей пакет. І тепер ls-l opt text package. От у нас є оті наші два файли. А відповідно загалом правильним вважається описувати як можна точніше всі файли. Ну, але ж то не завжди буває. Сіміте.
От у мене тут два файли, але я, ну, я, давайте уявимо, що це якийсь девелопер. І він він додав якоїсь функціональності, наплодив купу файліків, кладе кудись в Git. В даному випадку я просто ці файли сюди додаю, в цей каталог. Далі я маю зробити tar. Це, да. Далі я маю зархівувати це. Ну, ми вважаємо, що це за вас зробить якийсь Jenkins, наприклад, specs. Аж далі rpm build. Ось наш пакет. rpm-qlf. Це подивитися вміст пакету. Ну, це не відноситься до rpm build, тому я не вказував в документації. Якщо треба, ну, вказати, то просто пніть мене там в Skype чи. Ой. Господи, QLP. Sorry. QLP. Ось наш RPM пакет. Якщо раніше він містив два файли, то тепер він буде в нас містити чотири. От, було два. Зараз я в RPM мінус і. Ой, мінус, мінус форс. Ніколи так не ставте. Це не можна робити форсом, це тільки там, там погратися під час девелопменту. І запускаємо LS, і тепер в нас тут буде 4 файли. Цим я хотів, типу, продемонструвати останній варіант, коли RPM-ка білдається там, ну, фактично, ну, в деяких випадках це можливо, тупо спек-файлом з написаними масками файлу. Що у нас? Вони, я ж начебто. Ага, це було класно. Як я не люблю ваш Skype бізнес. Вибачте. Ось тут я вказав зірочка. Встановити все кудись. В даному випадку opt text package. Зрозуміло, що тут можна гратися масками, наприклад, текст там в одне там кудись вкладати, а не знаю, bin скрипти, наприклад, там в USR local bin і так далі, і так далі. Але все одно, якщо в архів в наш targz девелопер вкладе нові файли, все автоматично буде побілдано і без змін. Без великих змін в RPM-пакет, в спек-файлу, буде побілдано і встановлено. Ось це, в принципі, і все, що я хотів розповісти про основи RPM. Щоб було простіше, ось тут є от так звані SRC RPM пакети, тобто це RPM пакет, але з джерельним кодом внутрі. Це я хотів би розповісти, якщо треба буде в наступній лекції, ну, що цікаво буде. От, ви можете це завантажити, тобто тут докладна інструкція, як що встановити, з цим погратися, ну, от, власне, і все, мабуть. Я не знаю, що я ще можу додати сюди. Я вас попрошу там після того, як ви позадаєте питання, просто можна сюди, ну, там, проголосувати, кому б що цікаво було. Я так подумав, що я от можу про це розповісти, ну, там, за тиждень, за тижні-два зробити таку от ще одну лекцію. А от тепер я готовий там щось повідповідати, якщо в когось є якісь питання. Є питання таке, ну, дещо, можливо, абстрактне. Як засобами, чи можливо взагалі
засобами RPM менеджера якось впливати чи боротися з таким явищем, як, наприклад, вендор там, чи автор якоїсь одиниці там софту випускає там в серцях свій там продукт якийсь і, наприклад, пише там в специфікаціях там відповідних, що такі-то, такі-то є dependency, які є optional, наприклад, ну, як в makefile там часто таке можна зустріти, що такі-то, такі-то є опціональні dependency. А мейнтейнери пакетів зазвичай, ну не зазвичай, а нерідко роблять так, що ті optional dependency ставлять як обов'язкові. Чи є якась можливість якось з таким явищем боротися? Ну це не зовсім можливо засобами цього. Ні, допускаючи, я, можливо, не зовсім виразився, а, як. А, остальні виборки? Так, ні, мені кажуть. Погано чути. Як я це бачу? Тут є такий момент, наприклад, ну, тут є два кейси. Перший варіант, інші, наприклад... Як прийнято боротися з такою ситуацією? На жаль, ніяк. То треба руцями гратися. І ось чому. Наприклад, є бібліотека графічна GDLib. Ну, точніше, GD2. Бібліотека графічна. Може, там хтось про неї чув. Так от, деякі альтернативно цікаві люди, наприклад, там Alt Linux, та? Вони люблять все, що має назву, все, що відноситься хоч якось до бібліотеки, вони починають, наприклад, писати lib, а потім назву пакета. Ну, name пакета. Це перший варіант. Тобто треба все одно правити спек файл. Це у вас таке от може бути як типу optional, але фактично треба правити спек файл. І другий варіант, деякі ну, от, розробники ПЗ, ну точніше дистриб'ютори Linux, вони люблять тонко різати пакети. Тобто, ну, грубо кажучи, от може бути якась велика бібліотека, а от вони подумали і рознесли її на дві частинки. І от то, що автор начебто optional зробив, от, в випадку конкретного Linux, наприклад, в тому ж випадку Alt Linux, я просто колись там приймав в тому участь, ну до війни я маю на увазі, то от, там з таким боротися неможливо, треба руцями, руцями і руцями правити, компілювати, там, дивитися LDD запускати. Тому з цим достатньо важко боротися. Я тут бачу просто один вихід, можливо, єдиний, можливо, я ще якийсь не бачу. Що от якраз в такому варіанті, щоб шинкувати ці пакети якнайдрібніше, але якщо треба все залпом поставити, використовувати метапакети для цього. Якщо є потреба у когось щось детальніше поставити, чи не все із того поставити, можна зібрати свій метапакет, який буде містити інакший перелік речей, і, або ставити поодинці ті пакети, як такий варіант, тільки бачу. Чи це, ну, нормальне рішення? Це нормальне рішення. А ще тут є ще момент, що, господи, склероз. Хто пам'ятає, як в RPM вказати, що декілька неймів для пакету? О, я це додам. Я це додам, можна сказати, наприклад, на IOS-у, що він зараз RPM якось це треба було б трошки цей написати. Є така штука, називається provides. Тобто можна зробити так, що якась бібліотека, ну, або, я, ну, це в нашому випадку бібліотека, або може бути там, я не знаю, ваша програма може мати два зовсім різних імені. Причому вона фактично, ну, от,
відзивається на два імені. Тобто, коли встановлюється, от ви робите якусь фейкову бібліотеку, навіть пусту вона може бути. От, головне, щоб RPM був впевнений, що цей пакет є. Я не знаю, що сказати. Це в пакет-менеджері чи це в працюючій системі? Ні-ні-ні, це в RPM. Я це опишу, це саме в спек-файлі, зібрати щось. Можливо, аліаси там ставляться. Ні, це не аліаси, це просто пакет, він, ну, синоніми. Так, типу синонім чогось там. Тобто, якась бібліотека притворяється, як то сказати. Я таке, здається, бачив, але це, здається, було на Арчі. Подібна штука. Якщо не помиляюсь. А, це тільки конфлікт. Є якась проста дока, як... Я це додам. О, може, ось тут є. Бюро. Ага, о. Тобто пакет може притворятися другим іменем. Тобто вам без великої перезбірки в деяких випадках можна обійтись. Тобто створити пустий пакет, як в нашому першому варіанті, який буде представлятись отим самим іменем. Іменем. Це не зовсім правильний варіант, але як костиль такий швидко щось задеплоїти, там, на якийсь препрод, в environment, а далі вже витратити там день-два, щоб привести це в порядок. Я це і опишу, це дуже гарне питання, я просто щось не подумав, що це може бути таке от питання з самого початку. Це для того, щоб пройти якусь умову, яка потребує певного пакету, а потім відгрести відсутність певних бінарних ліп на місці. Тут просто в більшості випадків це за, ну, різні дистрибутивобудівельнички по-різному ті бібліотеки іменують або називають і так далі, і так далі. І в деяких випадках оцей провайдс нам допомагає. Христина тут є? Або Олексій Синельников? А, мабуть, що нема. Нам колись у нас був секс з розширенням віртуалок, коли ми для Cisco це робили, і там були, пакетів фактично не було, і прийшлося гратися, як я називаю, вантузом вставляти потрібні, непотрібні ліби, і зробити фейкову спеку саме з provides. Тобто це ж... Я зробив фейковий пакет для того, щоб Я знав точно, що та бібліотека є, але під іншим іменем. І мені треба було пояснити йому, що це є. І от я зробив там швиденько фейковий спек... я зробив правильний спек файл, який просто робив, типу, що він є. Тобто я знав, що бібліотека є, але RPM-ка проприєтарна вимагала там якоїсь іншої версії. Я це спробую описати, це так, важко пояснити, не швидко. Я думаю, що provides – це саме те, що треба. Я, може, опишу сюди оці секції. Ой, блін, у мене ще зараз англійська, сорі. Так. Значить, це що стосується базового RPM. В кого ще є питання?